Скажіть, будь ласка, що б ви сказали про людину? Наприклад, це ваш сусід. Ви бачите, що він практично кожного дня їздить з тачкою, але ви потім помічаєте, що та тачка накрита чимось, але вона порожня. Він просто з нею їздить, тому що так потрібно їздить. Бо люди скажуть, що лінивий. Що б ви сказали про таку людину, яка це робить на протязі довгих часів? Ну, важко сказати, що ця людина абсолютно адекватна. Добре, а що б ви сказали про те, що молоковоз? Ви уявляєте, що таке молоковоз, так, брати і сестри? Він їздить туди і сюди, але він порожній. Але він їздить. А що ви скажете про те, що вагони вантажні, вони їздять туди і сюди, але вони порожні? Ви думаєте, це вигадка? Це наша історія з вами. В радянський час, друзі, молоковози їздили порожніми, молока не було, але потрібно було бачити, щось робимо. Бензин потрібно було зливати в канаву. Я таких людей дуже багато знаю. Вагони їздили порожніми туди і сюди, потрібно було скласти враження, що в нас економіка працює. Цікаво, правда? Цікава в нас історія. Цікаве в нас життя було. Це ми переживали з вами. Хто старший, той добре пам'ятає. Для чого? Потрібно було показати гарну фотографію, потрібно показати гарну картинку для оточуючого суспільства, для світу. Потрібно, щоб сказали, що тут все нормально. У 1953 році, коли помер Сосо Джугашвілі, або як він взяв собі ім'я Йосиф Сталін, люди всі ридали. А знаєте чому? Бо не можна було не плакати. Потрібно було плакати. Коли помер Кім Чен Ір, попередник, ви можете сьогодні в інтернеті знайти безліч фотографій, де люди просто не просто плачуть, друзі, не просто плачуть, ридають. Це була національна печаль. І ми розуміємо, якою та була печаль. Це була печаль в лапках. Люди жили, і, на жаль, послухайте, не тільки в межах сусіда з тачкою, в межах країн люди хочуть продовжувати жити для зовнішнього. Бутафорія. Це те, що ти бачиш ніби, о, колонадний зал такий, ти підходиш, стукаєш по тій колоні, а ти відчуваєш, це картон, це порожнече, це немає нічого. Ви думаєте, от диваки. Я хотів би, щоб ми сьогодні подивилися на себе. Подивилися на себе, друзі, і побачили, чи не живемо ми для бутафорії, чи не живемо ми для зовнішньої картинки. Я хочу, щоб ви разом зі мною відкрили Євангеліє від Марка, 7 розділ. І ми побачимо, що серце людини, воно абсолютно не змінюється протягом століть, десятиліть і навіть тисячоліть. Євангеліє від Марка, 7 розділ, ми читаємо з вами з першого віршу. Марка, 7 розділ, з першого віршу. «І зібрались до нього фарисеї та деякі з книжників, які прибули із Єрусалиму». Хочу зауважити відразу, це були не просто фарисеї і книжники. Це були еліта з еліти. Ви помічаєте, вони прийшли не з провінції, вони прийшли політичного, географічного, інтелектуального, духовного, релігійного центру того часу, з Єрусалиму. І побачили, вони прийшли, другий вірш, будь ласка, подивіться, і побачили, що деякі з учнів його їли хліб руками нечистими, цебто невмитими. Бо фарисеї й усі юдеї, зберігаючи передання старших, не їдять, як старанно не вимиють рук. А вернувшись із ринку, вони не їдять, поки не вмиються. Багато є й іншого, що вони прийняли, щоб додержувати – миття чаш і глеків, і мідяного посуду. І запитали його фарисеї і книжники, чому твої учні не живуть за переданням старших, але хліб споживають руками нечистими? А він їм відказав. Добре пророкував про вас лицемірів Ісаїя, як написано, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Занихаючи заповідь Божу, передань людських ви тримаєтесь, обмиваєте
глеки та чаші, і багато такого подібного і іншого робите ви. І сказав він до них: спритно відкидаєте ви заповідь Божу, аби зберегти своє передання. Бо Мойсей наказав: шануй батька свого та матір свою, та коли хто злорічить на батька чи матір, нехай смертю помре, а ви кажете, коли скаже хто батьку чи матері корван, чи дар Богові, те, чим би ти скористатись від мене хотів, то вже вільно йому не робити нічого для батька чи матері. Порушуючи Боже Слово вашим переданням, що його ви самі встановили, і багато такого ви іншого робите. І він знову покликав народ і промовив до нього: послухайте мене всі і зрозумійте. Немає нічого назовні людини, що, увіходячи в неї, могло б опоганити її, що ж із неї виходить, те людину опоганює. Коли має хто вуха, щоб слухати, нехай слухає. А коли від народу війшов він додому, тоді учні його запитались в нього про притчу, і він їм відказав: чи ж і ви розуміння не маєте? Хіба ж не розумієте ви, що все те, що входить іззовні в людину, не може опоганити її, бо не входить до серця, йому, але до живота, і виходить назовні, очищуючи всяку їжу. А далі сказав він, що з людини виходить, те людину споганює, бо зсередини, із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, заведюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить зсередини і людину опоганює. Життя для гарної ширми. Так багато людей, друзі, і сьогодні жити хочуть. Я не знаю, чи ви зустрічали людей віруючих. Знаєте, легко говорити про 40-літню історію або 50-літню Радянського Союзу. Це окрема тема. Легко говорити ще про свого сусіда з тачкою порожньою, який хоче справити враження такого працьовитого чоловіка. Легко ще про когось говорити. Але я хотів би, щоб ми сьогодні, друзі наші, ми всі з вами подивилися в серце своє і побачили, як ми живемо. Подивіться, будь ласка, уважно. Ми читаємо з самого початку. Людині завжди хочеться встановлювати певні правила. І знаєте чому? Ми читаємо з вами. Прийшли ось ці фарисеї і книжники з Єрусалиму, і вони помітили, що учні його не помили руки, а почали їсти. Ви завжди миєте руки, коли приходите додому? Ну, ви, вас мама вчила, що так чемно, так правильно мити. Хочу сказати, і чистота несе певну небезпеку, коли вже її забагато. Написано, бо юдеї і фарисеї, зберігаючи передання старших, не їдять, як старанно не вимиють рук, а вернувшись з ринку, вони не їдять, поки не вмиються. І подивіться, в цьому тексті багато разів сказано одна й та сама фраза. Багато є й іншого, чого вони прийняли. І знову багато й іншого, Христос каже, і ви робите, і багато іншого. І ось тут ми бачимо з вами, що вони претензію ставлять до Христа, чому твої учні не живуть за переданням старших, але хліб споживають руками нечистими або ж невмитими. Брати і сестри, я хочу, щоб ми уважно подивилися на цей текст. На перший погляд, нічого такого особливого немає. Ну, подумаєш, Христос їм сказав, що це не так же і важливо мити руки і передання старших тримати. Але тут є ще одна річ. Ви помітили, що Христос їм говорить? Ми пізніше торкнемось цього. Він протиставляє передання старших. Чому? З заповіді Божій. Він каже, є передання старших, а є заповідь Божа. І ви помітили, ми торкнемося цього детальніше, але він вже зразу їм каже, ви відкинули заповідь Божу. Для чого ви відкинули її? Для того, щоб вхопитись за ваші передання старших і так жити. Брати і сестри, законництво і святість – це речі настільки різні, як далеко схід від заходу, північ від півдня. Так далеко законництво і святість. Людині хочеться жити легшим шляхом. І ви знаєте, що шлях, який обрали фарисеї, встановити певні правила передання старших і триматись за них, це шлях набагато легший, ніж жити заповіддю Божою. І Христос їм показує. Людині завжди хочеться встановити правила. І часто, брати і сестри, коли ми ставимо ось ці правила, то нам хочеться, і щоб інші
вони також дотримувались ось цих правил. Якщо подивитися з позиції людської, послухайте, і запитати в еліти духовної, послухайте, вони того часу визначали, що було правильним, неправильним, праведним, неправедним, і запитати в них, будь ласка, книжники і фарисеї з Єрусалиму, напишіть, будь ласка, вашу рецензію, перепрошую, на ось цього учителя із Назарету Ісуса Христа. Як ви думаєте, вони написали про нього, що він праведний? Вони про нього що завгодно написали, але точно не написали б, що він праведний. Вони про нього, брати і сестри, ви точно цього не написали б? Вони написали б, що він святий. Знаєте чому? Ну, даруйте, але таке враження, що він дражниться з ними. То він приходить і їсть невмитими руками, то він дає учням рвати колосся, терти руками і їсти, то він бачить, коли каліка хворий в суботній день в синагозі, він його також бачить, і люди дивляться уважно, зцілить чи не зцілить, і Христос на середину ставить його, послухайте, так, щоб побачили всі, і більше того, він їм ніби як ніж в серце вставляє і каже, можна робити добро в суботу чи не можна робити? І вони просто їх перевертає всередині, і він каже, потрібно робити, і зцілює. І ми з вами бачимо тут щось подібне. Брати і сестри, чому була проблема з цих людей? Знаєте в чому? Вони вчили передань людських. Іншими словами, вони ззовні, на них подивитись. Ну уявіть собі, приходить людина гарно одягнута. Вона правильно може говорити. Вона знає, як до кого підійти. Вона приходить додому, вона обов'язково помиє руки. Вона гарно завжди виглядає. Він чемно їсть. Ну, що ви можете сказати про таку людину? Ну, чудовий чоловік, ну, правда ж? Ви подивіться, він так гарно на жінку свою подивиться, коли вони десь ідуть поруч. Він їй навіть допоможе. Він ще багато чого зробить. Йому так важливо, щоб про нього, ви розумієте, була гарна і добра думка. Ось ці фарисеї, вони що робили? Вони впокорювали себе. Вони надягали на себе певні такі ознаки зовнішнього смирення. Вони ставали на вулицях і молилися. І всі люди бачили їх, як вони молилися. І ви знаєте, їм важливо було стати так, щоб побачили багато, щоб тебе, що ти молишся. Їм важливо було, щоб їхні передання, їхні поняття, вони розійшлися чим подалі. І послухайте, вони розійшлися настільки далеко, що юдеї і фарисеї і народ весь, вони трималися ось цих передань. Друзі, дорогі, але знаєте, що вони робили? Вони робили ніби правильні речі, вони робили ніби святі речі, але грішним серцем. Ви знаєте, цей текст нам відкриває, що людина, послухайте уважно, вона може мати святі руки і не святе серце. І вона може ці руки свої показувати перед іншими людьми. Згадайте, будь ласка, пам'ятаєте, коли в Старому Завіті Бог вибирав царя, і цар, пророк Самуїл, подумав на одного із таких гарних людей, що то він буде цар, то знаєте, що Господь йому сказав? Бог дивиться не так, як людина. Бо людина дивиться на що? На що дивиться людина? На обличчя. Людина дивиться назовні, а куди, що бачить Бог? А Бог бачить серце. Вони мали, ось ці фарисеї, вони мали святі руки і мерзотно-грішні серця, наповнені всяких гнилих кісток, як і про них Христос сказав. Наша культура, брати і сестри, вона переназиває гріх, вона спрощує гріх. Послухайте, наша культура, вона для деяких вигоди собі створила навіть зовнішню певну релігію. І проблема часто буває в тому, що і ми з вами, ми можемо підтанцьовувати під цю культуру і казати, ось це те, що от нам точно потрібно, ми її можемо інколи переймати. Ви знаєте, дуже важливо в нашій культурі, що ти робиш на Спаса. Що таке Спаса? Ви чули, дзвонили недавно, так? Ну, даруйте, але це просто настільки з язичництвом переплелося, коли яблучний, медовий, горіховий.
Це абсолютно нічого немає із Біблією, із Писанням, із вірою, із духовністю. Абсолютно, абсолютно. Але коли ти починаєш косити траву в цей день, то тобі скажуть, який ти грішний. І ми кажемо, ні, не робіть. Для чого? Щоб не дратувати. Не робіть на Петра і Павла. Тому що ви поганий приклад покажете. І ви думаєте, ваш приклад, те, що ви щось не робите, він їм допоможе? Ви знаєте, в мене є один знайомий. Він любить випити. Працювати він не любить. Я його одного разу розчарував дуже сильно. Він хотів знайти підтримку в мене. Якось він з дружиною проходив біля нас. І він запитує, якраз було якийсь присвяток був. Він каже, а скажи, а можна от фарбувати? Можна в цей день? Ну, жінка вже його дістала. Ти, коли ти вже зробиш те, що ти маєш робити? Ви знаєте, він прийшов, він знає, що я служитель церкви. Думаю, на кінець-то я знайду своє спасіння. І він питає, можна фарбувати чи ні? А жінка та питає, щоб жінка чула. Я кажу, ти знаєш, чи це гріх, чи не гріх? Я кажу, що гріх не фарбувати. Кажу, гріх таке облуплене, старе, страшне. Оце гріх. Кажу, а не фарбувати це не можна, це потрібно робити. Як він розчарувався? Жінка то була щаслива. Він думав, що хоч ще на один день йому відтягнеться. Друзі, дорогі, послухайте, ми інколи живемо. Знаєте, ми можемо посміятися з цього, але ми інколи подібно живемо. Ми можемо гарно виглядати, ми можемо гарно прийти. Послухайте, і сьогодні тако подивишся на вас, ви такі всі гарні. От справді гарні. Видно, що ніхто не прийшов, не вмившись. А дехто прийшов, навіть так ще себе підутюживши, підпрасувавши, так підправивши, підробивши. І це нормально. І так справді, от подивися, ну ви всі такі гарно виглядаєте. І ви знаєте, можна подивитись, от хтось прийшов, я не знаю, хто є вперше сьогодні в церкві, друзі, але ви можете прийти, подивитись і подумати, які хороші люди. Гарні. Від них пахне так нічого. Чемні. А ви знаєте, що робиться в серцях цих людей? Ви можете бачити чоловіка, який йде з жінкою, і він такий гарний, але ти можеш не бачити того, що цей чоловік, він, даруйте, вчора такий фестиваль своїй дружині вчинив, але він гарний, він так говорить правильно, ще й руки складе так духовно. І ми можемо бачити такі святі руки і грішні серця, і не бачити того, що всередині. Послухайте, а по чому визначається гарність і негарність? Церкви, віри, віруючих. Розумієте, це мало цікаво, чому людина прийде. І скажу вам, ну, даруйте, якби я сьогодні став би перед вами і в шортах стояв, ви подумали б, з глузду з'їхав. Ну так чи ні? І це, бо це не є етично. Ну, є певний формат, де потрібно якусь спецодяг вдягнути. Ну, оце це спецодяг, не більше і не менше. І отак його і сприйняти потрібно. Розумієте? А другий може бути в гарному спецодязі. І в нього все, його екстер'єр, даруйте, ідеальний. Але ти не знаєш, як він засуджує інших, коли він дивиться і порівнює себе з ними. Ти не знаєш, якими пожадливостями розпирається його серце. Ти не знаєш, якою заздрістю наповнений його дух. І ми можемо дивитись і думати, все нормально. І Христос їм сказав, ось цим фарисеям, добре пророкував про вас лицемірів Ісаія, як написано, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене, та однак надаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Друзі, є певне духовне правило. Коли з життя людини йде жива віра в Бога, вона відходить від нього. Якщо жива віра в Бога йде з життя, живе благовійне поклоніння перед Богом. Коли ти ходиш не перед людиною, а перед Богом, знаєте, що обов'язково прийде на це місце? Тому що це місце, місце нашого поклоніння, воно ніколи не може бути порожнім. Це святе місце. Ви знаєте, що місце святе порожнім не буває. Кажуть часто в народі, ми не знаємо, до чого воно тулиться, оцей вислів. Обов'язково на місце того, що йде, прийдуть правила. Прийдуть правила. Так, хочеш бути духовним? Ти скільки раз в тиждень постиш? Ото не постиш, того й маєш. Ото й маєш. Маєш ці речі. Скажіть, піст – це добре чи погано? Це добре. Це потрібно.
Це надзвичайно потрібно, тому що Христос сказав, не виходять духи зла інакше, як від молитви і посту, але, коли ми деякі речі зовнішні, намагаємо їх зробити як правило, ви знаєте, якщо багато із нас, ми будемо триматися ось цих зовнішніх правил, то ми станемо тими людьми, про яких сказав Христос, спритно відкидаєте заповідь Божу, аби зберегти своє передання. Для фарисеїв чистити глеки, миски, душ приймати після ринку, мити руки перед їжею, для них було набагато важливіше. Знаєте, за що? За заповідь Божу. Бо Мойсей, Бог через Мойсея наказав, шануй батька і свого, та матір свою, і хто злорічить на батька чи матір, нехай смертю помре. А ви кажете, коли скаже хто батьку чи матері, корван чи дар Богові, те, чим би ти скористатись від мене хотів, то вже вільно йому не робити нічого для батька чи матері, порушуючи слово Боже вашими переданнями, що його встановили самі ви. І багато такого іншого ви робите. Це лише одне він привів. Що таке корван? На той час, брати і сестри, не було пенсійного фонду, не було пенсії. І завдання дітей, святий обов'язок дітей, це було доглядіти батьків. І діти, вони мусили так вести своє господарство, відкладаючи для батьків, і не просто відкладаючи, згрузити їм, а можливо потрібно було зробити, приготувати і так далі. І послухайте, для багатьох це було, даруйте, напруження, їм неприємно було, їм не хотілося цього всього. І знаєте, що вони робили? Вони ставали духовними. Вони кажуть, оце те, що я маю віддати батькам, з чого вони мали б жити. Господи, моє серце отримало велике побудження, тобі його віддати. І люди приносили в храм ось те, чим вони мали б служити батькам, віддавали його псевдо, віддавали його Богові. І вони кажуть, ми не можемо вам нічим помогти. Відповідно, в тебе звільняється більше часу. Даруйте, старші люди, вони по-всякому ведуть себе. Вони по-різному мають різні такі зовнішні прояви. І це не завжди може бути приємно. Вони збавлялися і від цього, і від багато іншого. Їм не потрібно було цього робити. І Христос каже, ви лицеміри. Ви відкидаєте заповідь Божу, щоб зберегти своє передання. Для вас важливіше, щоб про вас люди подумають зовнішнє, ніж те, що про вас скаже Господь. Брати і сестри, що чекає Бог від людини? Що чекає Господь від нас? Ви розумієте, ми можемо інколи думати, о, Господь, ти від мене чогось такого чекаєш. Сьогодні Коля покаявся, здається, 2 тижні тому його дружина Люда також покаялась. І у вас починається життя духовне. Я хочу вам сказати, і у вас буде спокуса велика, знаєте яка? Не тільки у вас, а в кожної людини. Краще триматися за правила, ніж за заповідь Господню. Легше триматися якихось правил, зовнішніх правил. Ага, правило – це потрібно стільки встати, і скажу вам, це потрібно робити. Це, ви думаєте, це зробить вас духовнішим, те, що ви будете раніше вставати? Якщо ти встаєш тільки для того, щоб тебе запитають, коли ти встаєш, і ти сказав би, о, я встаю стільки, і я стільки-то годину, дві, три читаю, молюсь, то це ти вже встановив ось це правило, за яке ти тримаєшся. Хтось може сказати, якщо ти читаєш Біблію, вечором не духовний, вранці потрібно читати. По-різному може бути. Моє переконання, що справді ранок нічого не може замінити. Друзі дорогі, але ми можемо підійти до такої тонкої межі, встановити певні людські правила. Ви знаєте, що має керувати життям нашим? Не більше і не менше. І це те, що характеризує наші євангельські церкви. Тільки Писання. Бережімося певних заповідей людських, передань людських. Вони небезпечні. Знаєте, що таке законництво? Фарисеї, вони дуже хотіли виглядати святими. І вони зменшили Божі стандарти до людських можливостей. Вони не могли бути святими, так як Бог їх хотів бачити, але вони хотіли бути святими, праведними. І знаєте, що вони зробили? Заповіді нам важко виконувати. Давайте ми хоча б будемо робити ось це зовнішнє. І вони почали це робити. І скажу вам про них, так багато людей віками казали, оце величина, оце посвята, оце духовність. Брати і сестри, запам'ятаємо, законництво –
Це зменшення Божих стандартів до людських якихось можливостей. Ви знаєте, який Божий стандарт? Божий стандарт, Матвія 5:48 написано. Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Скажіть, будь ласка, ви можете бути таким? Я читаю Нагорну проповідь, і кожного разу я кажу, Господи, я не можу. Це не в моїх силах. Я не можу бути таким. Я не можу, Господи, виконати всього того. Мені потрібен Ти, Христос. Мені потрібна Твоя святість. Я не можу своєю святістю нічого зробити. Я не можу сам досягнути чогось. І саме з цього починається Нагорна проповідь. Блаженні в Богі Духом, бо їхнє є Царство Небесне. Друзі, послухайте. Неблаженні люди, які довго моляться перед людьми. Неблаженні інші, блаженні ті, хто серце своє повністю надію кладе на Бога. Наша проблема, брати і сестри, часто в тому, що ми з вами забуваємо, що не правила, а Христос є наша святість. Ви розумієте, Христос всіх урівняв через закон, який Він дав, Він всіх урівняв в одне. Чому? Тому що всі не змогли виконати закону. Всі! І подивіться, фарисеї, вони не могли виконати закон, вони його постійно порушували, але їм хотілося перекомпенсувати ось цю нездатність чим? Своїми правилами, і вони їх встановили. І коли вам скажуть сьогодні, тебе не зможе бути життя духовне, якщо ти не будеш робити одного, другого, третього, робити! Повірте, наша надія тоді кладеться на щось зовнішнє. Законництво – це коли люди йдуть в житті духовному своїми власними силами. Ось чому Христос, Він так радикально виступив проти фарисеїв. І, можливо, хтось сьогодні, заглядаючи в глибину свого серця, починає думати, Господи, я точно не можу. Я скільки разів тобі казав, я не буду вже більше так сердитись. Я знову розсердився. Господи, я стільки обіцяв, що я не хочу цього робити, я знову до цього прийшов. Пам'ятаєте, про що написано в Нагорній проповіді? Христос сказав, блаженні плачучі, бо вони будуть втішені. Фарисеям ні про що було плакати. Ви розумієте? Ну, не було про що їм плакати. Глеки чисті, одяг чистий, руки вимиті, екстер'єр нормальний, в них не придерешся ні до чого. Ну, про що йому плакати? І якщо, брати і сестри, це в духовному житті стається. Ви знаєте, якщо ми будемо дивитися на людину і бачити, ага, ця людина на домашню церкву ходить, питаючи, читає, каже, ніби читає, ще щось робить, ніби робить, кудись ходить, ходить, і ми можемо подивитися, хороша людина. А запитайте людини, бо скажи, як ти думаєш про інших, як ти ставишся до інших. А часто від цієї людини таке презирство до інших іде. І знаєте, що це? Ось вони, людські стандарти, які замінили Божу святість. Ви знаєте, що фарисеї, вони давали гроші. Послухайте, вони жертвували в храмі. Ви знаєте, скільки? Ну, вони були дуже ретельними. З м'яти, тмину, тим'яну, з усього. Ви розумієте, росте на грядочці, ага, від цього. Вони нічого не пропустили. Послухайте, законник може працювати. Він може навіть жертвувати дуже багато, але він не може робити однієї речі. Послухайте уважно. Законник не може любити. В нього нема місця для любові в серці. Він може зовнішнє скільки завгодно, він витривалий. Любові немає, він не може любити. І ви подивіться, Христос, він так часто нападав на ці речі. Він постійно виставляв ось це законництво і показував його нездатність. Ми не Христос. І тому, коли ви зустрінетеся із законництвом, я хочу вам просто порадити, не нападайте на нього прямо. Життям своїм показуйте, що Христос є ваша святість і говоріть про неї. Проповідуйте про неї. Кругом, де тільки ми можемо. Брати і сестри, лише в Христі ми можемо бути святими. Заповідь Господня і релігія людська з усіма її приписами, вона дуже древня. Це дуже древня, брати і сестри, вони паралельно завжди йдуть. Згадайте, будь ласка, Давида. Давид
праведний чоловік. Ви можете сказати про нього, що все в нього в житті було праведно? Ми не можемо цього сказати. Але в нього була завжди одна річ. Він прибігав до Господа. Щоб не трапилося в нього, в його житті, він завжди біг до Бога. Коли він був радісний, він біг до Бога. Він спить вночі, прокидається, і він думає про Слово. Це так сильно відрізняється від зовнішнього. Послухайте, ковчег несуть в його рідне місто. І Давид, він робить те, що не личить робити цареві. Він іде за ковчегом, і знаєте, що він робить? Він скаче, він танцює. Ну, даруйте. На нього жінка подивилась, Мелхола, і каже, ну, дурень. Вона його зневажила. Ненормальний. Що ти робиш? Скажіть, а Бог зневажив його за ці речі? І знаєте, що Бог зробив? Давид прийшов до неї, вона каже, що ж ти, каже, як пустун, як блазень вів себе перед людьми. А він від серця, його наповнювало, він робив ці речі. І Господь покарав її. Написано, ти не будеш вже мати дітей. І вона ніколи не мала дітей. Для жінки це було прокляття на той час. Послухайте, Бог, він хоче бачити наше щирі серце. Але ми бачимо і інший приклад Старого Завіту. Послухайте, це не тільки в Новому Завіті з фарисеями була проблема, тоді, коли їх ще не було. Згадайте, будь ласка, царя Саула, коли він не послухався Господа. І Господь каже, через пророка Самуїла до нього прийшов і каже, все, ти не будеш царем, Бог забирає від тебе царство. І йому Самуїл каже, Бог нагледив собі іншого чоловіка, який виконає всі його задуми. Саул, він переживає за те, що він Господа не послухав. Він, написано, вчепився за полу Саула і каже, ну, вийди зі мною, я поклонюся Богові твоєму, вшануй перед людьми мене. Ти, пророк, ти велика людина, вшануй мене перед людьми. Йому байдуже було те, що думав про нього Бог. Йому байдуже було те, як люди про нього скажуть. Йому важливо було те, що скажуть про нього люди. Брати і сестри, порушуючи Боже Слово вашими переданнями, що його ви самі встановили, і ви такого багато іншого робите. Ми маємо дуже пильно дивитись. Бога набагато більше цікавить те, що йде із нас. І ви подивіться, Христос учням пояснює, і він відкриває їм. Він каже їм, що їжа, яку ви їсте, або як ви їсте, це не має ніякого значення. Значення має те, що йде з вас. Це те, що йде від вас. І Господь каже, що з людини, 20-й вірш, що з людини виходить, те людину опоганює, бо зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубство, перелюби, здирства, лукавство, підступ, безтиство, заведюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить із середини і людину опоганює. Іншими словами Господь сказав, байдуже те, якими ви руками їсте, вмитими, не вмитими, правою рукою тримаєте вилку чи лівою, немає це значення. Немає значення, ви носите такий одяг чи такий одяг, квадратне взуття чи довге взуття, немає значення. Значення має одне, значення має ваше серце. В Старому Завіті, в книзі Приповісти, 4 розділ, 23 вірш написано, над усе, що лише стережеться, що стережи? Серце своє стережи. Послухайте, не стережи тримання якихось зовнішніх правил, не стережи ще чогось, стережи серце своє, бо з нього походить життя. Слово Господнє, брати і сестри, воно має бути в нашому серці, воно має направляти. І ви знаєте, що робить Слово Господнє? Воно впокорює в першу чергу нас. І Господь каже, коли людина, вона навіть робить зовні, вона щось може неправильно робити, бо каже, я бачу серце її. Давид, він і руками своїми не все правильно робив, але Бог каже, це людина по серцю моєму, я бачу його серце. І багато інших, які робили так правильно. І Господь каже, я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Послухайте, люди, які робили, вони святі речі робили. В них руки правильно все робили. Господь каже, я не знав вас. Відійдіть від мене. Написано, зсередини з людського серця виходять думки лихі, розпуста. Ви знаєте, що визначає людину? Як вона дивиться на інших людей? Сьогодні весь світ, він заповнений цим. Він заповнений розпустою.
написано крадіж, бажання чужого, душогубство, гнів на іншого, перелюби. Коли ти незадоволений своєю жінкою, порівнюєш її з іншою, послухайте, здирство, ти хочеш жити за чийсь рахунок, лукавство, ти не такий, який ти на словах і в ділі, ти відрізняєшся, підступ, ти не говориш прямо, ти робиш якось ось так, безстидство, це коли тобі не соромно робити гріх, заведюще око, послухайте, заведюще око. Я ніколи не чув, щоб в церкві когось вилучили за заздрість. Я не знаю, чи ви чули, брати і сестри. За це чомусь не вилучають. Богозневага. Ми інколи читаємо про богозневагу і думаємо, о, це щось таке страшне. А знаєте, що таке богозневага? Це коли я вирішую, що правильно або неправильно. Не слово Господнє визначає, а я визначаю. Оце є сутність богозневаги. Ще одна річ – гордощі. Думка про себе. Коли ти думаєш про себе, ти завжди будеш думати погано про інших. Згадайте, ми з самого початку говорили, якби фарисеям тоді сказати, опишіть, будь ласка, Христа праведним, вони б його точно не описали. Він не входив в їхні параметри праведності. Він не підходив під їхній формат. Вони намалювали свій формат праведності. Послухайте, брати і сестри, коли ми малюємо свій формат праведності, яка часто будується на якихось зовнішніх атрибутах, це навіть байдуже вдаватися в деталі, конкретизацію. Ми маємо розуміти, це їх може бути мільйон, безліч всього. Якщо наша праведність, це не є Христос, який помер за гріхи наші, який взяв і освятив нас своєю святістю. В нас немає власної святості. Наша власна святість як поплямована одіж, так написано. Нема в нас святості. Христос є наша святість. Він є наша праведність. Якщо ми дозволяємо собі так думати про себе добре, то це те, що називається гордощі. А далі написано безум. Безум. Ну, ви подивіться, без ум, ум, розум, без Бога, розум, без Бога, це називається безум. Безумство – це розум людини без Бога. Початок мудрості, страх Господній, пізнання святого – це розум, написано так. Якщо людина думає, що вона розумна, але вона Бога відкидає, то знаєте, що буде? Будуть пусті вагони їздити, молоковози пусті їздить, і бензин в канаву буде зливатися. Тому що ніби кодекси були непогані в тієї нашої імперії. Але ви подивіться, Бога там не було. І до чого це все привело? До безуму. Зараз дивишся і смішно. Сьогодні дуже багато коміксів про це люди складають. Чому? Немає Бога. Якщо немає Бога в розумі, тоді обов'язково почне життя людини обростати правилами. І така людина, вона, повірте, вона буде така вимоглива до своїх дітей. Я зустрічав батьків. Реально був в сім'ї, зустрічаю батьків. Батько такий вимогливий, деспотично вимогливий до своїх дітей. Ви знаєте, але коли потім заглядаєш глибше в життя того батька, там стільки, даруйте, аморальності і всього недоброго, гнилості, а він такий прискіпливий до дітей. Це одна із ознак, найперша одна із ознак, коли людина починає бути настільки прискіпливою, придирчивою, ви знаєте, вона кидає стріли в інших людей. Це ознака того, що в тобі почалася проблема. Чому? Тому що коли в тебе серце, воно смиренне, і коли ти впокорений перед Богом, ну скажіть, брати і сестри, як ти будеш стояти перед ним? Як фарисей, який каже, Господи, один давай мені, будь ласка, Оскар за те, що я такий, і за такий, і за такий, і я не такий, як він навіть. Пам'ятаєте, митник стоїть, б'є в груди, не може підняти обличчя і каже, будь милостивий до мене грішно. Людина, яка б'є себе в груди і каже, Боже, будь милостивий до мене грішно, це людина, яка усвідомлює себе, свою, даруйте, свою неправедність і потребу в Божій праведності, вона вам не буде казати, ти подивись на нього. Ти подивись, який він не такий. А Господь каже, якщо ти бачиш, що брат не такий, то що ти маєш зробити? З любов'ю піди і скажи між тобою і ним самим, виріши це питання. Сьогодні перед нами, брати і сестри, стоїть запитання, як будемо жити ми? Ми будемо жити за якимись зовнішніми правилами?
чи ми будемо триматися Божої заповіді. Божа заповідь, повірте, набагато вище за будь-які правила, набагато вище. Божа заповідь, вона життя несе. Апостол Павло говорить, дух оживлює, а буква, що робить буква? А буква вбиває. Правило вбиває, а дух оживлює. Там, де ти знаходишся біля духа, тобі жить хочеться, знаходишся біля букви, і тобі не хочеться нічого. Ви можете проаналізувати. Ти можеш знаходитися біля деяких людей, тобі жить хочеться, і ти можеш знаходитися біля других людей. Все, ти вже і в себе не віриш самого. Знаєте чому? Буква і дух. Все. Немає іншого. Правила вони вб'ють. Христос прийшов, брати і сестри, для того, щоб взяти всі ці правила і нашу нездатність їх виконати. Він взяв їх на себе і він помер. Він заплатив, він виконав. А тепер, коли ти увірував в Христа, чуєш, Коля? Коли ти сьогодні увірував в Христа, ти визнав це, то тепер ти в Христі. Ти розумієш, ти в Христі, і ти до кінця не досконалий, але ти в ньому знаходишся. Ти не можеш, але він може. В тебе не виходить, але в нього вийшло. Ти не здатний, а він здатний. Ти в ньому. І цей стан потрібно зберегти до самої смерті. Господи, я не можу, а можеш ти. Все інше, брати і сестри, воно стане законництвом. Зауважте, протилежність святості – це не аморальність. Протилежність святості – це законництво. Це набагато страшніше за будь-який зовнішній гріх. Тому що за цим ховається личина підступу. Бережімося цього. Нехай Господь наші серця відкриє для того, щоб ми були сприятливими до Божого Слова, до Його заповідей. І коли хтось буде їсти руками невмитими, послухайте, брати і сестри, або ми зустрінемо людину, яка не входить в наш формат розуміння правильної людини. Ви зустрічалися з таким, правда? То давайте ми згадаємо митника, який бив себе в груди і не смів підняти голову до неба, але казав, будь милостивий до мене грішного. Давайте перестанемо порівнювати себе з іншими в нашу користь. Нехай наше серце наповнить Господня святість, Його святість. І хай Бог збереже нас, щоб ми, порушуючи Боже Слово, не замінили Його якимись людськими форматами, правилами або чимось іншим. І повірте, вже сьогодні ми з вами будемо здавати екзамен на істину, яку сьогодні почули. Амінь. Помолимось. Наш всемогутній Господь, Бог наш, перед Тобою ми схилились. І Тобі, Господи, дякуємо, Ти дав нам життя. І ми, Господи, в житті нашому зрозуміли, що ми не можемо нічого зробити самі. Ми зрозуміли нашу нездатність і нашу неспроможність. Ми зрозуміли, Господи, що так часто ми грішили, порівнюючи себе з іншими, принижуючи, осуджуючи. Господи, Ти цього не робив. Для Тебе було важливе серце людини. І ми знаємо, Господи, що настане момент, коли Ти прийдеш, суддя праведний, і виявиш таємне сердець. Ти знаєш мотиви, Ти, Господи, їх досліджуєш. І я хочу просити Тебе, щоб вони були чистими перед Тобою. Дай, Господи, кожному із нас мати страх Твій і святість Твою, не власну. Не власну, як говорить Твій апостол, яка від закону, але яка від Христа. Нехай жодні передання людські, вони не мають влади над нами, але Слово Твоє, нехай зробить нас до Тебе подібними в людяності, в посвяті, в вірності. Ми молимося, Господи, до Тебе зараз про кожного, хто, можливо, зараз живе якими зовнішніми правилами. Ніколи не переживе така людина насолоди, радості. Дай, Господи, усвідомити нікчемність і нездатність всіх цих правил, привести до задоволення і прийти в смиренні до Тебе. Я молюсь, Господи, до Тебе за тих, хто увірував в Тебе. Нехай заповіді Твої, Слово Твоє і розкошування в Слові Твоєму, воно приведе до повноти, до осмисленості. Збережи, Господи, нас, щоб ми не стали людьми, подібними до фарисеїв.
для яких зовнішнє було таке важливе, які не звертали увагу на заповіді Твої, на стосунки, на внутрішнє. Ми молимось про це, наш Господь. Ми молимось, щоб через те, що ми будемо являти не свою, а Твою святість, багато людей захотіли бути з Тобою і прославили б Тебе. Про це ми молимось заради Христа Ісуса, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.